Подарунок до Дня Незалежності. Саме так вирішила привітати місто одна із львівських компаній. Ініціатори встановлення телескопа на найвищій точці Львова певні, саме цього тут бракувало. Що може бути кращим, ніж побачити Львів із висоти пташиного польоту і водночас зблизька? Відрізняється наш телескоп тим, що він абсолютно безкоштовний. І кожен турист чи мешканець Львова може в будь-який час підійти і подивитися на це прекрасне місто. Киянка Вікторія приїхала до Львова вперше. Телескопу не дивується. Каже, це нормальна практика європейських міст. Здивувало хіба що те, що він безкоштовний. А це вже у бінокль шукає ратушу начальник управління культури. Це нормальна європейська практика, коли на таких місцях встановлюються телескопи, і це хороший сигнал. Можливо, взагалі було б гарною традицією, якби на всі чотири сторони якісь компанії, аби одна компанія встановила такі телескопи. Не боїться телескоп ні холоду, ні спеки. Око леве повинно працювати від мінус 40 за Цельсієм і до плюс 50.